Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський випалювач по дереву, або ж пірограф, це, мабуть, більш правильна його назва. Модель LH30, посилання на нього залишу в описі до відео. На момент покупки він коштував $25. Це не дешево, тож давайте подивимось, що ми за ці гроші отримуємо. В комплекті – пластикова підставка з губкою для витирання жала. Пластик хорошої якості. Хрестова викрутка для заміни жала. Викрутка найдешевша, видно, що якість так собі. Але для заміни наконечників її вистачить. Набір жал або ж наконечників. Перо пластикове. Маленька інструкція англійською і сам випалювач. Пакувальної плівки не пожаліли. Корпус важкий, якість пластику нормальна. Спереду на корпусі розміщені аналоговий індикатор, регулятор температури, тумблер вкил-викил і гніздо для підключення пера. Корпус важкий, тому вирішив розібрати і подивитися, там великий трансформатор чи китайці просто шматок бетону поклали для ваги. Ага, бетону немає, є великий трансформатор, що дуже добре. На трансформаторі написано, що він з 220 на 2 вольти. Збираю назад і подивимось, як працює. В комплекті є багато жал. На сайті було написано, що їх має бути 10, але прислали аж 21. Поставлю спочатку жало найпростішої форми. Встановлюється дуже легко. Перо, до речі, зручне для руки. Дріт доволі м'який і не заважає рухати пером. На штекері є виямка, яка повинна співпадати з відповідною випуклостю на гнізді. Штекер добре фіксується. Підключаємо вилку в розетку. Тумблер в положення вкил. І регулятором можна тепер виставити потрібну температуру чи то напругу. Жало нагрівається досить швидко, приблизно 10-15 секунд. Зараз температура стоїть на 100. Тепер поставлю майже максимально. Жало розжарилось до червоного кольору. Надто висока температура для красивих рівних ліній. Такою температурою хіба що заливку робити. Для цього поставлю наконечник ось такої форми. Виходить прикольно, можна отаку штриховку робити. Але обережно з високими температурами, деревина може спалахнути. Ну і під кінець покажу вам, що мені вдалося випалити цим пірографом і які відчуття від роботи. Працювати зручно. Десь через 15 хвилин роботи на максимальній температурі перо тримати вже некомфортно. Треба робити перерву, щоб воно охололо. На температурі 100 воно так і не нагрілося до некомфортної температури. Дріт на максимальній температурі теж був ледь-ледь, але теплий. Варто бути з цим обережним. Тому, якщо купуєте це дитині, краще не залишати без нагляду або не вмикати на повну потужність. На каналі вже були огляди випалювачів і поки що це найкращий. Посилання на випалювач в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!